Як би нам не хотілося, але людський ресурс також потрібен. І в світлі цього не можемо не обговорити кілька моментів із оновленого законопроекту про мобілізацію, який напередодні Кабінет міністрів передав на розгляд до Верховної Ради. Серед пунктів, які там є, є зниження призовного віку з 27 до 25 років. Хотілося б почути вашу думку щодо цього пункту. Ну, а який у нас вибір? Ну, 25 років – це вже серйозна доросла людина. Я розумію, що я зараз кажу дуже непопулярні речі, і у мене полетить каміння. Але давайте ми нагадаємо початок цієї війни. Військовослужбовець Національної гвардії строкової служби, котрий прийшов у стрій у 18 років, в 19 прийняв бій, показав чудеса героїзму і 5 разів збив якусь там авіаційну техніку. То чому нацгвардієць молодого призовного віку може воювати, а армієць не може воювати? О, де тут? Де тут камінь спотикання? От я сформулюю відкрите питання. Чому так? Вони що, не з того самого суспільства? Чи вони не з тої самої крові, плоті і кісток? Тому ми мусимо ставати на цей шлях. Він буде важким, він буде болючим. І буде безліч всіляких запитань. Маю сказати наступне. Швидких відповідей не буде. Ми 30 років не займалися оборонним укладом держави так, як треба було ним займатися, як займалися всі країни у світі, крім нас. Навіть Африканська бананова республіка. А тепер швидко хочемо побудувати правильну законодавчу базу і привчити все суспільство до тої простої думки, що війна екзистенційна і або вони нас, або ми їх. Варіантів нема. Буде боляче, дуже гірко, але на цей шлях треба ставати. Мусимо. Ще одна з найбільш дискусійних точок поданого законопроекту, зрештою, вона була присутня і в попередній версії цього законопроекту, це термін, після якого військовослужбовець має право на звільнення за власним бажанням. Наразі найбільш така поширена версія, зрештою, вона є в тексті цього законопроекту, це 36 місяців. Це 3 роки. Як ви ставитеся до цього терміну? Чи він є адекватним та виправданим? Ну, я знову ж таки піду від протилежного, а воїнів УПА, котрі почали воювати у 42-му році і закінчили воювати в кінці 50-х, а є думки, що навіть і в 60-х, хто їх мобілізовував? От хто їх мобілізовував? Ну, будемо чесними, якби не вони, нас би зараз з вами не було. Знову ж, вдруге повторю, програємо, будемо мати капітуляцію, то влаштують нам наступний голодомор 1932-33 року. Рабство забирає набагато більше життів, аніж забирає війна за свободу і незалежність. Під таким кутом зору 36 місяців є абсолютно адекватним показником. Ну і багато дискусій виникало ще щодо одного пункту, це щодо призову людей з інвалідністю. Ми бачимо, що у цьому тексті вже є пропозиція звільняти від служби людей з інвалідністю усіх груп. Чи не буде тут маніпуляцій, знаєте, як у нас часто буває у цій системі? Тобто додаткове підґрунтя для корупції. Я вже виказав свою точку зору. Легко не буде. Буде якраз проблемно. Не маю ні не меншого сумніву, що кожен пункт пройде своє апробацією життя, і ця апробація буде важкою і болючою. Не інакше. Легких пунктів не буде. Чому? Тому що війна сама по собі мерзенне і огидне явище. Але вдамся до ізраїльського досвіду. Якщо там людина у візочку може виконувати штабну роботу, то чому у нас людина у візочку не може виконувати штабну роботу, а повноцінний здоровий боєць не може стати до бою?